людини безцінний дар Господа, і ніхто не має права його забирати від нас. Сьогодні ми згадуємо події вікової давнини, коли вірменський народ зазнав тяжку втрату. Минають роки, та рана на серці не гоїться і не дає забути трагедію, страхіття, які випали на долю вірмен. Проте, на жаль, історія мало кого навчає. Сьогодні на земній кулі є багато гарячих точок. Сумна доля спіткала і Україну, де точиться громадянська війна, гинуть люди, і нам це дуже боляче відчувати. Слід зазначити, що у сучасних умовах кожний, навіть маленький локальний конфлікт може швидко отримати глобальне небезпечне поширення. І це покладає особливу відповідальність і на керманичів наших держав, дипломатів за пошук шляхів мирного існування народів, побудови демократичного правового суспільства. Великого значення набуває також і народна дипломатія, встановлення дружніх відносин між людьми, представниками різних країн, культур і розповідань. Саме про це нещодавно йшлося на відкритті виставки «100 весень пам'яті». Дуже цікава виставка, ми там були, дуже таке враження виразне, і ми це не зможемо забути. Нас тішить, що упродовж тисячоліття вірменська діаспора у добросусідстві перебуває на гостинній українській землі. Нас єднає і боротьба за волю від османського ярма. І ми запрошуємо вірмен залучитися до розбудови пам'ятника Героям Визвольної війни 1877-78 років, що встановлено вже в Києві на Печерських пагорбах. Це, мабуть, нас теж має єднати. Як член Української ради миру, президент Товариства дружби Україна-Болгарія, я ще раз хочу висловити щире співчуття вірменському народу. Трагедії забути неможливо, я підкреслюю, неможливо. Так само, як неможливо вічно плекати журбу. Треба шукати нових шляхів, треба перегорнути, як казав Антон Іванович, сторінки історичного літопису і писати нову, наповнену подіями сьогодення, подіями подальшого розвитку економічних, культурних та багатопланових дружніх стосунків між народами Вірменії і Туреччини, України і Болгарії. Я був у Вірменії, був на прийому Котелькосович в Міяціні. Я мав участь в відновленні Арменії спектаклі. Ми після землетрусу там багато чого зробили українці, українські будівельники. І я полюбив Арменію, я знаю трошки звичаї армянського народу. Мені дуже приємно, що я і сьогодні разом з вами. І дуже, мабуть, символічно, що наша зустріч проходить у Страсний четвер, чистий, я кажу, четвер. Ми Страсну тиждень і чистий четвер. Ми сумуємо за загиблими. Це вже рана, яка я вже казав, вона не полікована. Але ми повинні приготуватися до наближення нашого християнського свята Пасхи. Я вірю, що буде ще і воскресіння, і відродження наших народів. Я переконаний, що іншого шляху немає. Я вірю, що над Вірменією, над Україною, Туреччиною, Болгарією засяє сонце, буде чисте небо, але тут треба багато попрацювати. І хай нам в тому щастить.